Вітаю, дорогі друзі, мене звати Юрко Матовищук, і до вашої уваги рубрика «Прочитати». У цій рубриці я хочу вам розповісти про Бенджаміна Франкліна, про людину, яка зображена на найпопулярнішій купюрі, зокрема, світу. В Україні вже вийшла перша біографія з циклу біографій, які створив Волтер Айзексон. І, зокрема, в майбутньому також будуть огляди і про Альберта Ейнштейна, і про Леонардо да Вінчі. «Бенджамін Франклін» – це перша книжка, яку, зокрема, видавництво «Наш формат» надрукувало у цьому році. Це одна з найбільш товстих біографій, які розповідають про найпоказовіших і найвидатніших людей світу. Бенджамін Франклін був батьком-засновником Америки і, насправді, долучився до того, як найкраще у 18 столітті, аби Сполучені Штати, зокрема, були такими, якими ми їх знаємо сьогодні, а саме одною з найпопулярніших і найпрогресивніших націй світу. У моїх руках майже 500 сторінок тексту, які розповідають про життя і про, зокрема, термін життя, саме 84 роки Бенджаміна Франкліна, який він провів дуже бурхливо і дуже різнобічно, так би мовити, тому що Бенджамін Франклін себе проявив в дуже різноманітних іпостасях світу. Він, зокрема, проявив себе як один з найкращих поштмайстерів Америки і, зокрема, створив цілу мережу і був фактично феодалом і магнатом в цій іпостасі. З іншого боку, також він себе проявив як науковець завдяки Бенджаміну Франкліну. Зокрема, людство отримало громовідвід та бездимну грубу, що було найважливішим саме у 18 столітті, коли, розтоплюючи груби, люди дуже часто, зокрема, задихалися від диму. Бенджамін Франклін зробився таким чином, аби це було як найбільш зручно відтворювати. Також Франклін автор одного з найбільших бестселерів і, зокрема, розпочинав він свою кар'єру як звичайний друкар і розвинув він її до того, що він фактично був одним з найпрогресивніших друкарів, і саме він виступав у своєму житті одним з перших про те, аби преса завжди почувалася вільною. Він виступав як найкраще про свободу преси і підтримував це. З іншого боку, найкраще, звісно, ми знаємо Бенджаміна Франкліна як одного з найпрогресивніших та найчудовіших дипломатів, і саме завдяки його правильним і врівноваженим рішенням Сполучені Штати вибороли незалежність від Великої Британії. Що цікаво, у 18 столітті Бенджамін Франклін найбільше пропагував, зокрема, прагматизм. І, зокрема, після того, коли настала доба романтизму, його дуже часто критикували. Але якщо зараз подивитися на те, як, зокрема, функціонують Сполучені Штати, то якраз саме ідея Бенджаміна Франкліна в наші дні впроваджується як найкраще. З іншого боку, він також завжди виступав за те, що, зокрема, економіка країни і успішність країни якнайбільше залежить від успішного середнього класу. Саме середній клас, а не багатий. Її впливають на те, аби економіка країни і, зокрема, країна відчувала себе найбільш потужно і, зокрема, розвивалася як найкраще. І тому, фактично, ми бачимо ті плоди, які зараз є в Сполучених Штатах, про те, що дійсно нація може бути одною з найбільш передових. Саме ті ідеї, які Бенджамін Франклін впроваджував ще у 18 столітті, якраз зараз відіграють одну з найважливіших ролей. Щодо саме цього видання, то також варто звернути увагу на чудовий виклад від Волтера Айзексона. Книжка читається просто на одному подиху, вона читається дуже цікаво. Ти пізнаєш Бенджаміна Франкліна з різноманітних боків і фактично захоплюєшся саме цією книжкою, захоплюєшся цією постаттю і дізнаєшся саме ті ключові епізоди, які і стали найбільш важливими для, зокрема, і розвитку цієї особистості, і розвитку Сполучених Штатів загалом. Тому читайте лише чудові і приємні для, зокрема, вашого часу проведення книжки і дивіться рубрику «Прочитати», я намагатимуся обирати ще інші книжки, які також радитиму в наступних випусках. До побачення!